підходимо до наших колег, яких тут не одне скликання вже обирають постійно народними депутатами. Вони по 20 років сидять в цій залі, де з'являються виключно під час складання присяги і під час голосування за генерального прокурора. Весь інший час вони відсутні в роботі українського парламенту. А коли їм якісь претензії пред'являєш з цього приводу, вони кажуть: «Ребята, ми вже розрахувалися з нашими виборцями під час виборчої кампанії. Ми роздали їм лавочки, гречки, грошу. Ми вже розрахувалися за місця в списку. До нас ніяких претензій нема. Ми свої місця викупили, і не запитуйте від нас якоїсь іншої додаткової роботи в цьому парламенті». Ну так не може бути. Так український парламент працювати не має права. Єдиний вихід з цієї ситуації – це прийняття нового виборчого законодавства. Відкриті виборчі списки – це те, що обіцяли усі політичні партії, йдучи на вибори. І це те, що ми обіцяли українському народу, і це те, що ми маємо зробити для того, щоб цей парламент, наступний парламент і всі ті, які будуть після нього, змогли належно виконувати свої обов'язки. Безпосередній зв'язок між виборцем і парламентарем можна забезпечити виключно відкритими виборчими списками. 6 законопроєктів вже є в парламенті. Ми найближчим часом доведемо до їх до цієї сесійної зали. Зрозуміло, що ті, хто відсутні, ті, хто викупили свої місця в цьому парламенті, вони не будуть голосувати за цей новий закон з відкритими виборчими списками. Зрозуміло, що окремі політичні лідери не в захваті від того, що саме виборці будуть визначати, хто має бути на верхівці списку виборчої партії. Зрозуміло, що саме ця людина матиме тоді право бути лідером цієї політичної сили. Але ми цей закон доведемо і сподіваємося на те, що український народ вийде під стіни Верховної зали, щоб підтримати цю новацію і щоб забезпечити виконання українським парламентом і його фракціями того обов'язку і обіцянку, який вони взяли на себе на цих виборах.